відбулося у Тернопільському драматичному театрі 15-та година. За 4 години тут розпочнеться фестиваль «Джаз-Без», а зараз тут проходить репетиція гурту «Дзьоб», який приїхав сюди із Дніпра. Гурт «Дзьоб» на фестивалі «Джаз-Без» участь бере вперше. Виступ гурту триватиме близько години, розповідає його музикант, який грає на барабанах, Максим Андрух. У нас барабани як акустичні, так і електронні. Це будуть композиції з нашого останнього альбому «Бінфлот Робінс», і попередній альбом, і будуть ще композиції наші більш такі олдскульні, там, де ми граємо цитати Шостаковича, ну, тобто такі. Ну, основний такий буде у нас, основна частина – це на наші авторські композиції. Віолончеліст Олексій Бадін розповів, чому гурт «Дзьоб» долучився до фестивалю «Джаз-Без». Здається, ми вже виступили майже на всіх джазових фестивалях в Україні, і «Джаз-Без», можливо, це останній такий дуже великий фестиваль, який нас запросив. «Джаз-Без» – дуже такий фестиваль, його знають, і для нас дуже гарна можливість донести нашу музику до слухачів, які люблять якісну музику. Я думаю, що у Тернополі джазова публіка вже готова, вона знає, на що вона йде. Одна з організаторів «Джаз-Безу», менеджерка культури Марія Юрчак, розповіла про особливість цьогорічного фестивалю. Цього року він проходить як фестиваль міжнародної імпровізаційної музики. Ми такий зробили сув акцентів. Це було побажання його засновника Маркіяна Івашишина, який, на жаль, цього року вже відійшов від нас в засвіти. Але його справа живе. Сьогодні фестиваль триватиме до 22-ї години, каже Марія Юрчак. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.